В Мукачівському центрі зайнятості відбувся ярмарок кар'єри 2017. Сьогодні тут найкращі роботодавці міста представили великий вибір професій. Доступно, зручно, інформативно, цікаво. Великий спектр професій в одному приміщенні. Ярмарок кар'єри, який відбувся у Мукачівському центрі зайнятості, відвідали школярі міста та студенти навчальних закладів, а також ті, хто шукає роботу. Сьогодні представлені самі великі підприємства міста. Це є Fisher, Flextronics, Точприлад, Eno меблі, підприємства швейного виробництва «Мрія», «Віацелс». Я не хочу всіх перечислити, не хочу нікого образити, тому що всі вони є почесними і хорошими роботодавцями міста Мукачева. На ярмарку також представлені усі як вищі, так і середні спеціальні навчальні заклади Мукачева. Я навчаюся у державному навчальному закладі «Мукачевський центр ПТО» по професії перукар-модельєр. Ну, тому що ця професія дуже така перспективна, дуже гарно оплачувана. Ми виготовляємо і прилади, і саме і програмуємо їх ми самі. Тобто ми маємо навики програмування в комп'ютерах, і є великі перспективи того, що ми, у нас є училище, має договори з роботодавцями, такими солідними заводами, як Flex, Jabil, Yazaki і Точприлад. Мукачівський державний університет готує спеціалістів по 21 спеціальності. В цьому році наш вуз відкрив дві нові спеціальності. Зокрема, це музейна справа і інформаційна та бібліотечна справа. Наші студенти мають можливість навчатися не лише в нашому вузі в Україні, а мають можливість навчатися за кордоном. На ярмарку представлені всі навчальні заклади міста Мукачева, як вищі ланки, так і професійна ланка. Школярі побачили, де можна навчитися, а де в майбутньому можна працювати. На ярмарку професії вперше представлений і Мукачівський прикордонний загін. Освіту за фахом в охороні державного кордону надається навчальними центрами Державно-прикордонної служби. Саме головне, що має бути при підписання контракту – це досягнення особою 18-річного віку, а також наявність повної середньої освіти. Набір на контрактну службу відбувається за територіальним принципом. Особи, які підписали контракти і проживають на даний момент, ну, і проживають у Закарпатській області, вони і проходитимуть службу у Закарпатті. Престижні, сучасні, високооплачувані, найбільш затребувані професії різного роду діяльності представлені на ярмарку. Подібні заходи відбуваються в усіх центрах зайнятості області. Це допомагає нам зблизити центр зайнятості, навчальний заклад і роботодавця. На сьогоднішній день ми працюємо над формуванням кадрового резерву служби зайнятості. Ми працюємо для того, щоб кожна людина знайшла собі хорошу роботу і кожен студент у майбутньому, а кожен роботодавець, щоб отримав хорошого працівника. Тож, роботодавці та навчальні заклади Мукачева запрошують на роботу та навчання.